Спасителі невинних душ у Кропивницькому вшанували пам'ять праведників народів світу, які в часи Другої світової війни переховували євреїв від німецьких нацистів. На пам'ятний вічер біля синагоги зібрались представники єврейської громади та небайдужі містяни. Присутні встелили пам'ятник жертвам Голокосту квітами, а тоді згадали рятівників євреїв хвилиною мовчання. За даними ізраїльського меморіалу Яд Вашем, Україна четверта у світі за кількістю праведників після Польщі, Франції та Нідерландів. Цим званням офіційно удостоїли понад 2,5 тисячі українців, серед них близько 50 з Кіровоградщини. Учасники зібрання переконані, праведники народів світу берегли єврейський етнос від знищення та навіки стали символами людської жертовності. Для них цінність чужого життя була вище за своє. А це подвиг. Кругом висіли бумажки. Хто спасе, того всю сім'ю розстріляна, дом знищений. Це не просто під загрозою, це була просто уже приговор був винесений, вирок винесений був. Кожне рятуюче одне життя рятує цілий світ. Це скільки світів рятували ці люди, це неймовірна вдячність їм за це. І я сподіваюся, що це є дуже важливим уроком для кожного з нас в цьому питанні, що наскільки важлива людність,